Біон Болесфаніт – філософ-авантюрник. Хоча Біона Болесфаніта, який жив у 3 столітті до нашої ери, важко назвати зіркою першої величини еліністичної філософії, але це була яскрава, багато в чому шокуюча особистість, яка залишила по собі добру і погану пам'ять. Цікаві не лише його філософські погляди, а й біографія, яка може слугувати основою для захоплюючого авантюрного роману. Не випадково Діоген Лаельський приділив багато уваги опису життя Біона Болесфаніта, і це при різко негативному ставленні до нього. Не останню роль у скандальності Біона відіграло його походження і виховання, яке він отримав у молоді роки. Народився Біон у Ольвії, чи Болесфені, як тоді іменували це місто. Батько його був вільновідпущенником, який заробляв на життя, торгуючи солоною рибою. Мати Біона була повією. Майбутньому філософу судилося життя соціального маргінала, якби не щасливий випадок. Щасливий випадок, правда, в лапках. Батько Біона прокрався, і всю його сім'ю продали у рабство. Мене, молодого і гожого, розповідав Біон, купив один елитор. Потім він помер і залишив увесь свій спадок. Перш за все я спалив його твори, а потім на гріб грошей, приїхав у Афіни і зайнявся філософією. Можна здогадатися про специфічні відносини між ритором та його юним рабом. Біон ненавидів свого господаря, який водночас був і його вчителем. Тому після смерті свого пана Біон спалив усі його твори. Та все ж майбутній філософ багато чим зобов'язаний своєму вчителю. Той змусив його проштудіювати давньогрецьку літературу, твори Гомера, який користувався великою славою в Ольвії. Пізніше Біон вільно пародіював найвідомішого поета античності. Господар навчив його і риторичному мистецтву, а також елементарним філософським знанням, які входили до риторичного курсу. Тому Біон відзначався красномовністю. Зрештою, ритор залишив Біону своє майно. Воно було не таким малим. На кошти від продажу цього майна Біон здійснює подорож до Афін і починає навчатися там філософії. Про це навчання Діоген Лаельський пише так. Спочатку він належав до академії, хоча в той час був слухачем Креата. Потім звернувся до кінічного способу життя, надягнув плаща і взяв палицю. Потім, послухавши софістичні промови Федора Безбожника на різноманітні теми, прийняв його вчення. Після цього вчився парапатетика Феофаста. Проте Діоген визнає талант Біона, зазначаючи, що той вмів справляти враження на слухачів і висміяти будь-що, вдаючись при цьому до грубих висловлювань. Ну, ось як він пише про це. Був майстром на всі руки, а також умілим софістом, і надав немалу допомогу тим, хто хотів критикувати філософські вчення. Він залишив чимало творів про важливі речі, а також корисні й потрібні висловлювання. Діоген відзначав чимало негативних елементів у поведінці Біона і особливо акцентував увагу на еклектичності його філософії. Він спеціально наводить висловлювання Ерастофена. Мовляв, Біон перший одягнув філософію строкати покривало Гетери. Проте не варто перебільшувати еклектичність поглядів Біона. Багато філософів еліністичного періоду намагалися витворювати цілісність системи. Спираючись на здобутки різних філософських шкіл. Біон не був винятком. Переважно він орієнтувався на філософію кінізму, поєднуючи її з елементами стоїцизму. Про це засвідчують висловлювання Біона, які наводить Діоген Лаельський. На питання, кому тривожно живеться, він відповів – тому, хто більше всього прагне благоденства. Старість він назвав пристанищем для всіх бід, оскільки всі негаразди накопичуються до цього віку. Славу він називав матір'ю доброчесності, красу й добро вважав чужим один одному. В багатстві бачив рушійну силу будь-якої справи. Він говорив, велике нещастя – невміння переносити нещастя. Про скупого багача він сказав,
Не він володіє багатством, а воно ним. Він говорив, що скупі так багато піклуються про багатство, ніби воно їхнє власне, але так мало ним користуються, ніби воно чуже. В молодості, говорив він, можна відзначатися мужністю, а в старості потрібне зріле розуміння. Розуміння ж, за його словами, настільки переважає всі інші доброчинства, наскільки зір всі інші почуття. Про Біона збереглися свідчення, що він мав тонкий розум, складав вірші, любив музику і геометрію, ніколи довго не жив в одному місті, постійно подорожував. Був надзвичайно приємним співрозмовником, і всі намагалися його до себе запросити. Чи не нагадує в цьому Біон Григорія Сковороду? Філософ охоче спілкувався з представниками різних соціальних низів, насміхався над елементами високої елітарної культури. Так, прибувши на острів Родос, який в еліністичному світі вважався головним центром риторичного мистецтва, Біон підговорив матросів перевдягнутися його учнями і йти за ним. З такою процесією з'являвся в місцевій гімназії і привертав до себе увагу. Якщо розібратися, то такий вчинок Біона не що інше, як пародія на риторичне мистецтво, яке, до речі, надзвичайно цінувалося грецькою елітою. На тому самому Родосі Біон відмовився навчати приїжджих риториці, а вчив філософії, наближеної до кінізму. Коли його запитували, чому він так чинить, Біон відповідав: «Як я можу продавати ячмінь, коли я привіз пшеницю?» Мислитель принципово не хотів навчати слухачів аристократичної риторики, пропонуючи їй простонародну філософію. У Біона спостерігаємо негативне ставлення до багатьох моментів давньогрецької культури, висміювання їх. Тут він схожий на одного далекого попередника земляка Анахарсіса. Біон не приймає пануючу на той час у Греції сексуальну мораль, висловлює безбожні думки і таке інше. Але незважаючи на такий радикалізм, Біона важко назвати класичним кініком. Він спілкувався не лише з представниками соціальних низів, а й знаходив мову із можновладцями. Філософ справив позитивне враження на могутнього еліністичного монарха, царя Македонії Антігона, який жив у 282-240 роках до нашої ери. При цьому Біон став навіть другом Антігона. Тому в філософських поглядах Біона простежуються певні конформістські нотки. Наслідуючи стоїків, він вважав, що не варто протидіяти долі, а треба шукати найбільш прийнятний варіант поведінки в тих обставинах, які склалися. Друг македонського правителя уже не міг бути безкомпромісним другом рабів. Хоча в Біона було широке коло спілкування і велика кількість друзів, але постійні переїзди, хаотичний, на грані авантюрності спосіб життя не дали йому змоги створити філософську школу. На жаль, твори Біона Болесвеніта не дійшли до нас. Збереглися лише назви двох його праць – «Про гнів» і «Про рабство», а також окремі фрагменти, які не дають нам можливість відтворити цілісну картину поглядів мислителя. Проте значення Біона не стільки в оригінальності його поглядів, як у тому, що він створив новий філософський і літературний жанр, так звану діатрібу. Створення певною особою якогось окремого жанру писемності – річ унікальна. Лише одиниці авторів можуть цим похвалитися. Діатріба – щось середнє між доповіддю і діалогом. Популярна проповідь на моральну тему, в якій ідеї викладаються в доступній, часто максимально народній формі. Діатрібі притаманна сатира, безпощадна і відкрита полеміка із противниками, пародія, смілива словотворчість, гра слів, переінакшення традиційних прийомів та форм, порушення канонів, жанрове різноманіття, навіть перехід прози у вірші і навпаки, що сприймалося освіченою публікою як щось недозволене. У діатрібах поряд із використанням високих гомерівських поетизмів та сюжетів зустрічаються жартівливі неологізми, типові метафори, фольклорні мотиви, навіть лайливі слова.
Діатріба стала не лише популярним жанром кінічної літератури. Її використовували відомі античні автори – Горацій, Ювенал, Епіктет, Сенека, Лукіан та інші. Те, що Біон став творцем такого оригінального жанру, не видається випадковим. Діатріба – жанр опозиційний щодо тогочасної високої античної літератури. Сумнівно, що його створив грек Ісосел Діалади. Це міг зробити хіба що виходець із околиці еліністичного світу, в якого було певне неприйняття античної класики, який відчував себе провінціалом і в якого було бажання посміятися над корінними греками. Тематика біонівських діатріб надзвичайно різноманітна. Це багатство і бідність, вигнання, життя і смерть, доброчинство, держава, релігія тощо. Уявлення про них можемо сформувати на основі творів Телета із Мегал, який жив у середині 3 століття до нашої ери. Останній належав до послідовників Біона, на якого часто посилався. У діатрібі про автаркію Телет наводить міркування Біона про долю. Біон вважав, що доля визначає обставини життя людини, які змінити не можна. Правда, людина здатна розумно пристосовуватися до цих обставин. Як хорошому актору належить мистецьки зіграти ту роль, яку йому доручив у п'єсі драматург, так і хорошій людині варто вміти зіграти роль, яка визначена його долею. Адже вона, твердить Біон, наче якийсь поет, одному дарує першу роль, іншому другу, одному роль царя, іншому злидаря бродяги. Перебуваючи на других ролях, не прагне зіграти роль героя. У противному випадку ти здійсниш нерозумний вчинок. Ти вмієш добре наказувати, як оритися. Ти хочеш виховувати багатьох, а я лише ось цього хлопця. Ти багатий і щедрий, я ж сміливо беру на себе і не раболіпствую, не вислужуючись, не скаржусь на долю свою. Ти розумно користуєшся своїми великими статками, а я малими. Адже, говорить Біон, не лише велике багатство нас годує, і не лише ним можна розумно користатися. Це кінець цитати із твору Телета. Можливо, ці слова, передані Телетом, були сказані Біоном своєму могутньому другу, македонському царю Антигону Донату. Біон не раболіпствував перед ним, просто давав зрозуміти, що кожен з них грає свою роль. Однак, вважає Біон, через свою нерозумність ми часто незадоволені своєю роллю. Тому погано граємо її, пристосовуючись до обставин. Біон образно пояснює цю думку. Так відбувається, коли ти маєш справу з тваринами. Невміло доторкнешся, вона вкусить. Якщо змію вхопити посередині, вона тебе вкусить. Якщо схопити за шию, то нічого не буде. Так само і з обставинами. Якщо вміло вхопишся за них, нічого поганого не станеться. Біон не перестає повторювати, що життя – це гра. Подібно до того, як ми покидаємо дім, коли господар, який здав його нам, не отримує своєчасно плати і забирає ключі від дверей, забирає посуд і не дає користуватися колодязем, так і ми покидаємо наше смертне тіло, коли природа, що дала нам його в оренду, віднімає зір, слух, руки, ноги. У цьому випадку я не збираюся затримуватися в світі і піду, наче з банкету, ніскільки не хвилюючись з життя, коли настане моя година. Подібно до того, як вмілий актор грає і на початку п'єси, і всередині, і в самому кінці, так і мудра людина добре проживає початок свого життя, середину і достойно зустрічає свій кінець. Так міркував Біон. У Телета є діатріба про вигнання. Тут він веде мову про людей, що покинули свою землю, стали емігрантами. Певно, цей твір був написаний не без впливу Біона, який і належав до емігрантів. Тут зустрічаємо посилання на нього, де філософ говорить, що ховати людину далеко від рідних місць є нормальною річчю. Хоча в той час подібні погляди розглядалися, якщо щось незвичайне і нетрадиційне. На Біона посилається Телет також у діатрібі про бідність і багатство. Мислитель вказував, що справа не лише в тому, чи належить та або інша річ людині, а те, чи вона використовується нею. Якщо тобі дадуть що-небудь на хвилинку, ну так, пише Телет,
І ти не можеш ним скористатися, то це те саме, що й зовсім його не мати. Розмірковуючи про бідність і багатство, Біон дає зрозуміти, що важливим для звільнення від бідності є не накопичення багатств, а вміння використовувати те, що маєш. Якщо хто-небудь хоче сам звільнитися від нужди і нестатків чи іншого звільнити, нехай не женеться за багатством ні для себе, ні для іншого. Тому що це було б схоже на те, говорить Біон, якби хто-небудь, бажаючи когось звільнити від водянки, не став би його лікувати, а надав би йому джерела і ріки. Біон Белесфоніт, без сумніву, це яскрава постать серед античних філософів. Його оригінальність, принаймні частково, визначалася походженням мислителя. І за способом життя, і за його сприйняттям, навіть за характером творчості, дуже подібними до Біона в Белесфоніте були українські мандрівні діяки XVIII століття. А Енеїда Івана Котляревського, яка поклала початок новій художній літературі, це своєрідна діатриба. Для неї притаманна така ж демократичність прийняття, як і для творів Біона. Багато цікавих ментальних паралелей можна простежити між Біоном і американським королем поп-арту Енді Ворхолом, Андрієм Ворхолою, який за походженням був українцем. І той, і другий, будучи вихідцями соціальних низів, демонстрували шокуючу поведінку, відкидаючи традиційні цінності, знущалися над метропольною культурою. Про Біона знали українські мислителі. Засновник Чернігівського колегіуму Іоанн Максимович у роботі «Іллі Отропіон», яка була видана в 1714 році, згадує цього філософа, посилаючись на його думку, що, оволодівши багатством, людина опиняється в полоні різноманітних хвороб. Могли знати про Біона і інші українські любомудри.